ця меморіальна стела на Майдані Незалежності існує з 2015 року. Спершу тут були фотографії героїв Небесної Сотні, та згодом почали з'являтися світлини бійців АТО, котрі не повернули зі сходу живими. Серед чорно-білих фотографій – світлина Романа Матвійця. Йому було лише 27. В дитинстві він був слухняною, доброю дитиною. Помагав завжди мені. В школу в нього пам'ять була добра, але ж вчитися то він не дуже полюбляв, але пам'ять в нього була дуже добра. Я не знаю, звідки ця частина в нас була, звідки ці воєнні були, бо це ж воно було вже скільки років пройшло. Ну, вечором, так як діти побігли туди, ну вони вже були. Пенто 8 клас він ходив тоді, десь такий він був. Десь так. Вечором вони пішли, прийшли, ну пізно прийшли. А потім рано на другий день, замість того, щоб йти в школу, вони ще туди пішли. Ну, нас директор визивав батьків за ці прогули. Він не казав, що буде військовим. Військовим він сказав тоді, як вже почали його воєнкомат визивати. От тоді він сказав. В воєнкоматі ми тоді були обоє з ним. І що я не казала, він все одно на контракт. І тоді він, я не знаю, хто то був воєнкомом у нас, сказав, я тоді, як пам'ятаю, як зараз, в таку частину, щоб бути мужиком. І він його записав в Хмельницьк, в ці війська спеціального призначення. Ми познайомилися з гуртожитком. Ми разом вчилися в одному ліцеї в Рівному і жили в одному гуртожитку. Він жив на першому поверсі, а я жила на другому поверсі. І буквально з першого тижня, як я приїхала на учобу, ми вже познайомились, сподобались один одному. Тобто в нас пішла взаємна симпатія, і так ми почали зустрічатися. Ми зустрічалися рік. Тобто під час учоби ми зустрічалися рік. Через рік в нього вже учоба закінчилась. А далі – подружнє життя. Будинок урочистих подій. У 2008 році Роман та Валентина узаконили свої стосунки. Весілля грали на Рівненщині, звідки родом Валентина. І вже за рік Роман та його дружина уперше стали батьками. Я йому не перечила. Насчет весілля я йому не перечила. Скільки йому було років? 19, а Валі 18. Тільки як вони несли заяву, то ми йшли свахою і казали, боже, куди ці діти йдуть? Ну, нічого. Його призивають до армії. Він одразу підписав контракт. Ну і почали поїздки. Він там, я там, далеко. Ми вирішили одружитися. Я йому на той час було 19 років, мені 18. Я не боялась, Ромка теж не боявся. Ми наоборот. На свої 19 років він був, як сказати, старший. Бо він був набагато старший, він такий вже був як людина зі стажем, такий сім'янин досвідчений. Тобто як чоловік, як батько, він дуже добре був. Ініціативний, але дисциплінований, впертий, проте справедливий, а ще готовий у будь-який час прийти на допомогу друзям. Були проблемні ситуації, він в будь-який час може приїхати. Навіть було таке, що він жив на районі селі Страяно-Дубово, він серед ночі пішки прибігав до мене, бо були такі ситуації. Тобто в будь-яку хвилину він може виручити. Ромчик взагалі був отличний чоловік. Він завжди приходив на допомогу, тобто будь-які питання. У нього були золоті руки, він такий кулібін, він мог зробити невероятно. Даже починить элементарную розетку, он без голыми руками, его, то есть 220 не брало. Очень такой интересный человек был. Мы находились на выполнении боевого задания. Это было біля ворожого опорного пункта. И
там стояла підбита техніка ворожа. І було ним прийнято рішення зняти з башні кулемет. Ну, а дистанція була маленька, тобто неозброєним оком можна було побачити, що там, ну, що там хтось є, що там хтось щось робить. І ми підійшли туди і побачили, що з першого разу нам не вдалося зняти той кулемет звідти, бо дуже помітно було і вже світало. І Ромко каже: «Ай, лізу я туди всередину». Ми йому сказали, каже, то ж світло, нас вже звідти можуть побачити. Та і все. Ну, в общем, знімали ми цей кулемет, обнагліли до такої степені, що ми вилізли всі туди, і нас там було видно капець як. Вже якимись ключами знайшли там ключі, пробували зняти. Ну і зняли. Поверталися вже звідти і вже тако сіли, вже сиділи, кажемо, говоримо. Оце було б, якби нас хтось побачив. Там дистанція дійсно була десь метрів 350-400, отак, максимум звідти. І він каже: «А, ще не родилася та людина, яка мене там зловить». Він завжди рвався в бой, навіть от, як ми були в Луганському аеропорту, ще в літом 14-го. Моя група виконувала задачу. И Рома был в соседней группе, они действовали под прикрытием, то есть нас прикрыть, если мы попадем в непонятную ситуацию. И Рома напросился так, что достал всех командиров наших и пошел с нами вместе со мной на задачу. Побудувати власний будинок для родини, придбати авто, виховувати сина та завжди бути поруч із рідними. Про таке життя мріяв Роман. Він дуже хотів дом. Він дуже хотів дерев'яний дом. Він тільки був вдома, як приїжджав з ротації, в нього все було. Він тільки переглядав, як його краще зробити. Ну, то це його була мечта, дом. Дуже хотів з брусів, дерев'яний. Він постійно взнавав в інтернеті, кругом дивився, як його краще зробити, як його побудувати. Тобто в нього дом і машина, от, і маму забрати до себе жити, це його була найбільша мрія. Двічі Роман підписував контракт на службу у війську. Дружина каже, робота йому подобалась, життя увійшло в стабільне русло, допоки в Україні не розпочалась антитерористична операція. Він так не дуже що розказував, а як почалася війна на Сході, та Копша він ніколи нічого не казав. Завжди в нього все добре, все хорошо. Він ніколи нічого не розказував. Навіть перша ротація, як він поїхав, ми навіть не знали, що він в АТО. Угу. Коли це все почалося, вони поїхали туди, то він казав, що він на полігоні. Що в них проходить учебка, а вони на полігоні. Навіть першу ротацію ми не знали. Він навіть не зразу сказав, коли приїхав, він потім проговорився. 27-річний Роман Матвієць кинувся в лісосмугу, звідки бойовики поливали вогнем українських бійців. Його товариші припускають, що старшина зійшовся в рукопашну з двома бойовиками. Кулемет замовк, Роман від отриманих кульових поранень помер на місці. Це сталося в липні 2016-го біля Попасної Луганської області. Такі рядки вже на наступний день після загибелі Романа з'явились у пресі. Ця версія офіційна. В той день їх покликали на допомогу. Тобто потрібна була допомога, і йшов обстріл. Хлопці, вони пішли в лісосмугу, двох хлопців ранили. Ромка побачив це все, що сильний обстріл, що двоє вже ранених. Ромка пішов на пулемйотчика. Зв'язку з ним не було. З другого підрозділу по радіостанції доповіли, що є поранений. І ми одразу побігли туди до них. Виясняти, що там до чого. Я почув шум радіостанції, ну, трішки далі від позиції. Підповз туди, але знайшов тільки радіостанція, вона була не наша. Десь на дистанції від нашої позиції, десь 100 метрів, там натрапив на його тіло. Поряд стояв біля нього кулемет. Роман пішов і заставив замовчати кулеметне гніздо, яке поливало наших воїнів холодним свинцем, то я думаю, що це той самий вчинок і врятував життя своїх відповідно однополчан.
А я до сих пір не хочу вірити, що цієї дитини нема живої. Дочка там могила на кладовищі, але для мене він це жива дитина. Подвиг якої недостойно оцінили. Я вважаю, що хлопець заробив на героя України. Чому його не присвоїли, я не знаю. Про спецпризначенця Романа Матвійця планують зняти фільм. Це перша художня стрічка про бійця АТО. Її виробництвом займаються продюсерський центр «Гармата» та Союз молодих кінематографістів України. Та вони і досі збирають кошти на перший художній фільм про героя АТО. Із необхідних 2 мільйонів 200 тисяч гривень зібрали лише 120 тисяч. Нужно знать своих героев, поэтому я прошу поддержать проект. Проект, прекрасный проект, создание фильма о достойном человеке, герое Украины. У меня нет слова, это человек, который служил в спецназе, который погиб год назад. Фильм о Романе Матвейце, который год назад погиб, героически погиб. Вот, сейчас есть творческая группа, которая снимает об этом фильм. Снимает фильм о войне. Я думаю, его герой, саме актор, зіграє дуже добре і передасть всі емоції, щоб людина теж провідчувала разом з ним. Що відчував він, що відчуває, напевно, кожен цей військовий, який йде в зону АТО, і взагалі його відчуття, і ось ця от якась, напевно, ланка, що є дві сторони – сім'я і війна. Ось так от, оце от якесь таке роздільне, не знаю, між ними якась стіна дуже, тут світло, а тут темнота. Командування ж 8-го полку спецпризначення, що дислокується в Хмельницькому, ініціювало присвоєння Роману Матвійцю звання Героя України посмертно, бо вважають його геройський вчинок гідний найвищої нагороди держави. Мене одне питання інтересує від самого похорону. Тоді, коли ховали мою дитину, командир частини, людей було багато. І він казав, що його будуть подавати на Героя України. Вже рік Героя України нема. За що він душу Богові віддав? Мені від того крають серце і душу розривав ущент. За нас, за нашу Україну, кому не милу, а для когось і святу. Казав, що завжди в нього на роботі було все добре. А про що ти мрієш ще? Про тата. Тато тобі сниться? Угу. Часто? Так. Да.